Місце жінки на кухні? А от і ні. Її місце у Верховній Раді. Чоловіки, посуньтеся. Дискримінація геть. У парламенті 2019 рекордна кількість жінок. 86. А ще минулого скликання парламентськими коридорами ходили усього 53 прекрасні особи. Але це, мені здається, не питання там, можливо, таких дискримінацій жінок, а бажання жінок іти в політику. ЖВЛ познайомить вас із п'ятіркою найяскравіших новоспечених депутаток, які вже встигли наробити галасу не лише своєю роботою. Хто вони та чим запам'яталися? Дивіться! Відкриває наш рейтинг найяскравіших депутаток невістка Оксани Білозір – Лариса. Сама артистка вже побувала в парламенті минулого скликання, а тепер знову повернулася до співів. Тепер політичну естафету підхопила її розумниця-невістка. Хоча Лариса не приховує, родичі її ідею не надто підтримали. Не радили мені, скажімо так. Спочатку чоловік мала певний супротив від нього, тому що він планував вже, що дружина буде займатися домом, дітьми, ним. Але знаєте, у нас зараз такі жінки, що вони встигають все. Самовисуванка з Вінницької області, яка навчалася в Брюсселі та має двох діток, судячи з її інстаграму, дуже полюбляє українські вишиванки ручної роботи. Жакети, дорогі брендові сумочки і квіточки. Багато квіточок. Ймовірно, любов до трояндочок і ромашок передалася їй від знаменитої свекрухи. Як відомо, українка-україночка свого часу частенько розбурхувала Раду аж надто яскравими образами та вбраннями. Ну, вона народна артистка України. Вона більш ошатна. В мене більш такий діловий стиль. А вона могла собі дозволити щось таке яскраве, таке феєричне. Я більш намагаюся так скромно. За скромність віддаємо модниці Ларисі Білозір 5-те місце. На 4-й сходинці ще одна любителька гламурних луків. Новообрана зе-депутатка Ірина Алахвердієва звернула на себе увагу під час славнозвісного навчання в Трускавці. На тренінгу білявка з Миколаєва вразила яскраво нафарбованими пухкенькими губками та гарною сукнею. І не простою, а дорогою, італійською. З останньої колекції «Версаче». До образу додала ще й сумочку відповідного бренду. За підрахунками журналістів, такий набір коштував «Слугині народу» понад 1000 євро. Оце така Лахвердієва засвітилася. І одразу ж впевнено склала конкуренцію іншій Ірині – Луценко, яка частенько з'являється в Раді, так би мовити, на лабутенах. Бронзу від нас заслужено отримує ефектна брюнетка Марія Мезенцева. Теж із «Зе-команди». Харків'янка навчалася в Британії та знає англійську і китайську мови. До того ж, депутатка в минулому – багаторазова чемпіонка України і Європи із сучасних танців. Вона встигає не лише справи політичні вирішувати, а й завзято качає попу. Майже як у Кім. Марія – затята спортсменка та активістка. Жоден її день не проходив без ранкової пробіжки, зарядки і занять у тренажерній залі. Зараз, каже, часу поменшало. Дійсно, останнім часом 6 разів, як зазвичай було, не виходить, виходить менше. Зараз намагаюся підібрати таку залу, яка була б локально, близькою до моєї квартири, яку я знімаю в Києві від нещодавна. А в ідеалі Мезенцева хотіла б, аби тренування можна було проводити прямісінько у Раді. У нас є кімната матері дитини. Чому би не зробити спортзал? Я думаю, що і працівники б апарату тут теж відпрацьовували негативні емоції, скажімо так. Думаю, що це класна ідея. За ідеально показовий образ і любов до зожу, красуня-депутатка Мезенцева впевнено стоїть на 3-й сходинці нашого топу. Погодьтеся, із таким натренованим тілом конкурувати дуже важко. Вітайте у новій Раді абсолютна чемпіонка з легкої атлетики, бронзова призерка Олімпійських ігор Ольга Саладуха.
Білявка навіть після прийняття присяги продовжує радувати шанувальників світлинами у відкритому спортивному одязі, де видніється не просто накачаний, а сталевий прес. Бенг. А ще Саладуха – перша жінка в Раді, яка не припинила спортивну кар'єру. Паралельно з політикою вона активно готується до Олімпіади 2020 у Токіо. До того ж, летітиме туди красуня за власний рахунок, бо ж тепер депутатка. За неповторну точену фігуру, мотивацію та цілеспрямованість віддаємо Олі почесне друге місце і рухаємося далі. Певно, переможниця нашого рейтингу найяскравіших новоспечених депутаток вас здивує, але не кваптеся з висновками. Аби стати найкращою та першою, не обов'язково бути володаркою ідеального тіла. Часом достатньо випадково засвітити своє пікантне листування. Знайомтеся, богиня хтивості, еколог за освітою Олена Криворучкіна або просто кнопочка зелена. Ну, я намагаюся бути оптимісткою по життю і дивитися на всі речі у житті з позитивом. Тепер хочу кохатися з тобою день і ніч. Таке інтимне повідомлення ця незаміжня пані надіслала своєму бойфренду під час засідання у Раді. А довго займатися цим ділом 47-річній Олені захотілося на радощах, коли в Раді проголосували за зняття депутатської недоторканності. Коли ж інтимні бажання Криворучкіної підгледіли журналісти та виклали у мережу, жінка не розгубилася. Написала, що вона теж людина і порадила недоброзичливцям не заздрити. А тепер коментувати цю історію відмовляється. Та давайте просто цю тему закриємо, так? У будь-якому разі за сміливість та пристрасть навіть на роботі оголошуємо Олену Криворучкіну найяскравішою з-поміж депутаток.